10-річна Анастасія Задворна на свято приїхала разом з мамою з Вінниці. На дівчинці власноруч зроблений вінок. Тут є жовті і фіолетові квіти. Вони мені дуже подобаються, вони як такі світлі, як Україна. Я дуже люблю свята України, я її люблю. Мені дуже подобається Україна, тому що в неї є дуже-дуже красива природа. Я сюди прийшла вперше. Захід відкрили майстер-класом із плетіння вінків. Учасницям розповідали про методи плетіння та про народні звичаї. Великий купальський вінок, він складається з 12 квітів. Ці квіточки дівчата збирають рано ранці в росах. Після цього вони плетуть віночки, ходять в цих віночках цілий день. Для чого це робиться? Щоб хлопці зрозуміли, який віночок до їх дівчинки личить і запам'ятали ці віночки, а потім, коли буде обряд пускання віночків по воді, то якщо хлопець знайде віночок своєї дівчини, то це вже формується пара і дівчинка має йому якийсь подаруночок подарувати замість віночка свого. Зараз ми плетемо звичайні віночки, це у нас сухоцвіт. Квіточка, вона зараз така дуже популярна в нашій місцевості. Ми от беремо такий пучочок і іншу квіточку накладаємо і обертаємо навколо пучечка. От можна зробити це більш довше, от, наприклад, отак, довгенький. Обертаємо і накладаємо. Фестиваль до свята Івана Купала Миколаївська козацька громада організовує 12-й рік поспіль. Цьогоріч святкувати почали на тиждень раніше. Це в нас такий вихиляс, тому що 6-7 всі люди будуть проводити на місцях у себе Купало і не всі зможуть до нас приїхати у гості. А ми робимо на тиждень раніше для того, щоб всі містяни могли завітати до нас на свято. Ми підготували унікальне явище, таке як масаж вогнем від козака правила. Також в нас буде багато конкурсів і обрядів, яких ще не було. Це нас спеціально берегиня займається знаходженням цих конкурсів і сьогодні буде демонструвати широкому розголосу. Також до нас приїздять гості з Херсонщини, з Нового Бугу. І козаки будуть, як завжди, дивувати людей і показувати різноманітні диковинки. Після майстер-класу розпочався концерт. Хлопці вправлялись в володінні зброєю, дівчата танцювали та виконували пісні. Я потрапила сюди випадково, подруга запросила, і дійсно цікаво, стільки людей, конкурси, майстер-класи, сплетіння віночків, танці. Мені дуже подобається. Козацькі розваги побачила, як козаки із шаблями, із кнутами вправляються. Дуже цікаво. Захід триватиме до 22-ї години. На ніч заплановане пускання вінків та запалення вогнища. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв.